Привіт, я як завжди запізнююсь на зйомки програми «Шоу кадрів». Сьогодні у нас спецвипуск, ми знімаємо програму «В дружній клініці для молоді». Є така в Кам'янці-Подільському. На 12-му шутку сідаєте і під'їжджаєте. Сергій мене чекає вже в лекційному залі. Ну, я його доганяю. Ну, ось ми вже на місці. Зараз ми зайдемо і послухаємо тих людей, які дійсно знають про ті проблеми, які є майже в кожної молодої людини. І послухай і ти, якщо ти маєш на своїх плечах голову, то дивись програму до кінця. Шоу кадрів, це важливо. Скажіть, будь ласка, чи потрібно мені знати про засоби і методи контрацепції, якщо, наприклад, я особисто вважаю, що будь-які статеві стосунки повинні бути тільки після шлюбу, адже справжнє кохання, воно повинно почекати. На дорослий образ життя в плані сексу треба тільки після шлюбу. Всі з цим будуть згодні чи ні? 35 років, то до шлюбу ніякого статевого життя ви не будете мати, так? Чи в 45, чи в 50, чи в 60 років, а не забагато. Ми говоримо про те, що багато підлітків починає вести статеве життя до шлюбу, і в нас є результати опитування, яке ми проводили навесні, серед молоді 15-28 років. Результати просто шокують. Чи ми б хотіли вам показати ці результати? Виходить так, що 15-17 років дівчата, 79, хлопці 79 ведуть, 21 не веде, 89 з 18 по 28 веде. Тоді як дівчата з 15 по 17 років 55% ведуть статеве життя, а з 18 по 28 100% веде. Хлопці до 18 років, більшість з них бреше. Якщо вони ведуть статеве життя, дівчата в цьому відношенні більш відверті. Хлопці 18 не нажають, за дівчата після 18 виходять заміж більше. Або, можливо, хлопці мали прокол до 17 років, і потім це їх трошки притормозило. Або грамотніше стали, якась інформація поступила. Ну то, що 100% не ведуться, то я знаю. Ми опитували дуже багато одружених, було видно, що дівчат, що вже обручки, тому багато після 18 дівчат відповіло, що вони ведуть статеве життя. А чи можливе, наприклад, якісь фізіологічні чи психологічні, типу, проблеми у жінок, які пізно починають статеве життя? Абсолютно ніяких проблем немає. Ми живемо у 21 столітті, це століття доказової медицини. Немає доказових даних, що гормональні оральні контрацептиви мають якісь негативні впливи на здоров'я в цілому. Тому що зараз використовується четверте, п'яте покоління цих таблеток, які мають мікродози гормонів, зовсім фізіологічні. Тобто абсолютно натуральні фізіологічні, які не шкодять нашому організму. Низька ціна контрацепції, дрібні низькі якості і безпеки? Ні, тут такої залежності не існує. Буває, що недорогі препарати, але якщо вони підходять жінці, вони мають 100% дію у її організмі, і жінка багато часу, коли вона використовує. Тобто різниця в ціні – це брендовість якась? Презервативи так само. Презервативами ні, презервативами не так само. Взагалі треба купляти дорогі презервативи із латексної резини. Ну, звичайно, досить бережно до них відноситися. Чим дорожче, тим він більш якісніший. Отут якраз ситуація навпаки. Якщо дуже дешевий і з простої резини, тоді ефект, звичайно, набагато більший. Гормональні оральні контрацептиви, які порівняно недорого коштують, це заслуга нашої держави. Тобто керівництво держави встановило спеціальні тарифи, контрольні ціни, які не мають права перевищувати компанії, які торгують даними видами препаратів, для того, щоб вони були порівняно доступні відносно наших доходів. Випадок, я просто бачив. Хлопці зі школи йшли через стадіон, валяли з коробкою від презервативу. Вони взяли і вичитали кожну цю. О, тебе тьотя, яка наборила. Серйозно. Ви не вичитали, ви не знаєте. Ти, типу, на коробку взяв, викинув, так. А є вирішення проблема, там, три презерватива, там, таблетки за все одночасно? Типу, і на стол сп'яли. Так. Ні, лише не так. Три презерватива з скотчем перемотати і ніяких телодвижений. Якщо він там не якісний, да, дивіться, от студент, немає, наприклад, зарплати він, чи там вона, чи студент, що? Стипендії. Ось стипендії, немає.
От він не може собі дозволити там якийсь там конфлікт. Ну, до речі. Не може дозволити. Знаєте, що презерватив дійсно має, ну, кожен з нас має проявляти мудрість. Якщо ви допускаєте, що справді можуть бути якісь навіть незаплановані статеві контакти, то дівчата також повинні носити презервативи. Це свого роду ситуація, коли ви самі собі складаєте парашут. Не сусіду, якщо складу, як буде, розіб'єте, то тож не я. А я думаю за себе, я візьму презерватив. Буде щось, не буде, як вже буде. Але якщо щось буде, я буду мати те, що мене гарантує від небажаної вагітності, від головної болі мене, моєї мами, всієї родини. І мені не потрібна ніяка вагітність. А мені потрібно просто насолоди сексуально. Хочу запитати, до речі, про знаючість нашої молоді, типу, знання, і чому молодь знає, а батьки, наприклад, ну, наприклад, не знають. Тож я думаю, мої батьки не знають, що, наприклад, масла можуть, типу, поштовхувати. Я вам скажу чому. Тому що раніше, ви, те саме, в часи молодості ваших батьків, вони так рано, по-перше, не починали статеве життя, це раз. По-друге, якщо були кондоми, то було без всяких надписів. Вони були, знаєте, як гроби чорні, такі упаковки, продавалися, і вони так купляли, щоб ніхто не знав. Тоді якось соромилися цього всього. А зараз відкрито планування сім'ї. Це цікаво. Наприклад, от кажуть, що деякі батьки не обізнані, деякі батьки бояться своїми дітьми розмовляти на такі теми. А якщо, наприклад, от, як ви кажете, що ви ходите по всім школам, по всім навчальним закладам, можливо, десь на батьківських зборах проводити якісь такі заходи. Тобто, щоб батьки з дітьми більше спілкувалися на такі теми. Наприклад, щоб що, от, я боюся свою дитину пускати на дискотеку, бо я боюся, щоб її зґвалтували. Якщо, наприклад, батько там чи мати буде впевнена в своїй дитині, що в неї є було на плечах, якщо вона буде розмовляти з нею більше про це, то можливо вона буде її пускати на ті дискотеки, і можливо не буде там незапланованої вагітності або якогось зґвалтування. Багато робили центрів соціальних служб. Ми дуже, звісно, вдячні їм за це все. Ми ходили по батьківських зборах. Спеціальні директори збирали батьківські комітети. Батьків для того, щоб були питання вирішувалися тільки по цим ситуаціям. Не було ніяких, не вирішувалися питання ремонту, абсолютно нічого. Ми говорили тільки про сексуальні стосунки, про ті біди, про ранні аборти, про раннє статеве життя. І батьки були досить зацікавлені. Ну, присутність батьків була досить високим процентом. Батьки були вдячні за те, що ми торкаємося тих питань, ну, а в їхньому розумінні на це питання стоїть, знаєте, великий замок і, звичайно, ще велике табу. Я особисто вважаю, що це так, ну, більшою мірою через їхнє виховання. Тому що, от так як мені розказують мої батьки, то фільм «Бум», ну, всі знають, французький фільм, це був настільки розпуста для них, і для них це було навіть дуже соромно сходити в кінотеатр, його подивитися. Зараз для нас смішно дивитися цей фільм, тому що ми там не бачимо ніякого, ну, для нас американський пиріг – це для них бум. Просто рамки дозволеності, і це ставить між нами прірву, між нами і нашими батьками. Є люди, ну, дорослі, які мають передові і, ну, передові погляди, і вони вважають, що зі своєю дитиною вони можуть поговорити про будь-що, але ж є і інші, які соромляться. Самі соромляться говорити зі своєю дитиною і відповідати на її запитання, тому що вважають, що їй ще рано, а коли там дівчина чи хлопець приходить і запитує: «Мамо, а чому так, а так?», а мама не знає, як відповісти, бо це її ставить повністю в конфуз. Тому що в свій час ця мама не одержала такого виховання. І добре, якщо у ваших сім'ях є тут мами, батьки, які можуть, ну, хоч якусь інформацію вам подати. А дуже багато в нас сімей, коли матерів немає, тут батьки за кордоном. І дівчатки, хлопчики виховуються із рідними просто, можливо, старими бабусями, і їм думками, їхніх поступках. Ми не знаємо, якими ми будемо батьками. Може, ми так будемо соромитися з дітям своїм сказати, тому не треба осуджувати чиїхось батьків. Ні, ну це ми зараз такі, 18-20 років, ми такі розкриті і про це вільно говоримо. Коли у нас будуть діти, невідомо, чи ми зможемо їм це все пояснити. Ми хочемо говорити про розмову, да, між сином, батьком, між дочкою і матір'ю. Завжди буде психологічний бар'єр між дитиною і батьком.
В будь-якому випадку, чи там є партнерські взаємостосунки, чи там авторитарна сім'я, чи там ліберальна завжди, цей бар'єр буде мати місце. Для цього потрібно спеціально підбирати час, настрій і обов'язково це має бути якась спільна діяльність. Я вважаю, що ніколи не можна дитину обманювати в плані статевого життя. Навіть якщо маленька дитина приходить і запитує, як ви мене зробили, то я особисто вважаю, що ніколи не можна казати, тебе знайшли в капусті або принесли лелеки. Моя маленька сестричка прийшла з садочка і почала плакати, тому що вона народилася в лютому і капусти немає, і лелеки не лікають. Її знайшли на складі. Серед гнилівці. Вони більш освічені, ніж нас. І їх ніколи не можна обмалювати, тому що це на їхню психіку може їх травмувати. Особисто я отримав страшенно багато інформації, якої потрібно знати кожній молодій людині. Оскільки у цій клініці ламає однієї з головних ознак є конфіденційність клієнта, ми не показуємо клієнтів на консультації і гуляє. Радість, любов і сміх. Є світло від сонця. Кожного дня до нас приходять. Молоді, тобто вони знають. Що більше приходять після того, коли ми ходимо на навчальні заклади, ми спілкуємося з дітьми, спілкуємося із батьківськими комітетами, потім із дирекцією. І, звичайно, що коли у навчальному закладі придається велике значення цим питанням, то, звичайно, що вони як запрошують їх нас до себе для того, щоб ми почитали лекції, а потім вже після того, як ми подаємо інформацію, дітки приходять до нас на прийом. Роботи в нас досить багато, тому що питання глобальні, це питання репродуктивного здоров'я, питання, коли в школі діти народжують дітей. Декілька років назад у нас 5 дев'ятокласниць народило дітей до закінчення 9 класу. Ми вже не говоримо про 10, про 11 клас. Це вже, як старожили. А іменно що 9 клас, коли діти тільки-тільки вступають в пубертатний період, а вони вже діти. Ми робимо цю річ, та сама купити модне. Ну що, якщо модно, то тягнеться. Звичайно. Зробити його модно, і це проблема. Діти просто ще молоді, вони не розуміють, що ця мода, яка існує на сьогоднішній день, вона негативна для здоров'я. Вона не дає їм великий, знаєте, такий сам трампліновий скачок в тому плані, що вони багато дещо можуть саме досягнути, можуть досягнути. Вони багато не можуть досягнути. Тому що якщо вони десь обриваються рані статеве життя, інфекції, це і вони починають рано вживати алкоголь, то звичайно, що їхнє життя досить має великі негаразди в майбутньому. Це ранні вагітності, це аборти, це просто депресія. І люди не вчаться ніде, вони просто із якось. За бортом життя, вискакує за борт життя, і там вже не таке цінне і життя, яке воно є на кораблі. Ой, ви сидиш, ти пішов на дискотеку, побачив дівчину, і тобі чогось захотілося. Має голову на плечах. Якщо в тебе немає грошей в кишені, прийди в цю клініку і захисти себе безкоштовними презервативами. Я думаю, ти збережеш собі нормальне життя і життя тому, з ким ти це зробиш. Ну а зараз ми дізнаємося, що думає сучасна кам'янецька молодь про контрацепцію, здоровий спосіб життя та багато чого іншого. Що, на вашу думку, в принципі, сприяє збільшенню життя людини? На мою думку, це, наприклад, займання спортом. Поменше крути, поменше пити. Я вважаю, що це, по-перше, потрібно відкинути всі шкідливі звички, відкинути наркотичну залежність і займатися спортом, здоровим способом життя, брусья, турнік, спортзал. Ну, спорт, там здоровий образ життя, що не курять, не п'ють, і того. Який, на вашу думку, спосіб контрацепції є найкращим? Без коментарів. Не знаю, я таким не займаюся. А що це таке? А як ви відноситесь до тютюнопаління, алкоголізму та наркоманії? Неактивно! Я вважаю, що це звички були потрібно покоління в нашому суспільстві. Дякую. Дізнались багато корисного, то без сумніву, це була програма «Шоу кадрів». Пам'ятайте, що кадрів вирішують все. І пам'ятайте головне –